Кожна жаба в своєму болоті квакає, мабуть, да? Своє болото знає. Квакать по-своєму або хвалить своє болото? Знає своє болото. Кожному, наверное, ближе всего свой родной дом. Кожна жаба своїх жабеняток хвалить. Знає своє болото. Ну, я так знаю. Кожна мама, які б дітки не були, ті негарні і дурненькі, все рівно вони краще всіх. Наші діти в будь-якому разі найрозумніші. Ну, як же, вони, да. Це люди, може, скажуть, що вони дурні, а для нас вони розумні.